Якою має бути реконструйована площа Героїв Майдану? Знову міркували члени архітектурно-містобудівної ради. Як виглядатиме пам'ятник тим, хто поліг за нову Україну, на сьогодні так і не ясно, констатували фахівці. Не так давно у процесі обговорення взагалі виникла ідея звести пам'ятник Українській Соборності. Та чи втілять її у життя і в якому вигляді, сказати нині не береться ніхто. Дуже вже багато різних думок та пропозицій. Обговорювання може затягнутися до першого снігу. І допустити до цього аж ніяк не можна. Тож пропозицію реконструкції площі винесли з єдиною метою – аби почати робити хоч щось. Щодо оцінки проекту членами ради. Для садиби такий благоустрій згодиться, для подібного визначного місця – аж ніяк. Такою була одна з думок. Зрештою, більшістю голосів вирішили приймати проект за основу, розпочинати роботи, а місце для пам'ятника нікуди не дінеться. Його вигляд вималюється за ходом робіт. Повторно розглянули містобудівники і ще один проект – пам'ятника загиблим чорнобильцям. Замовник, депутат Нехворовський, як і раніше, бачить його на ділянці біля магазину «Інтер'єр», що на Вінницькій. Дуже добре подумати перед тим, як зводити цей пам'ятник, порадив Віктор Мединський. Втім, конкретної причини свого проти головний архітектор області так і не пояснив. У кінці кінців пропозицію також прийняли за основу, з обіцянкою пізніше все, що треба, додумати. 4 роки тому члени ради вже розглядали даний проект. І, судячи зі всього, безуспішно. І ось нині знову до їхньої уваги ескізні пропозиції реконструкції автостанції, що на Шершова. Замовник має намір її дещо розширити і підвищити. На 2-му поверсі розташуються бутіки. На 1-му – власне автостанція, перукарня, торгова зала для продтоварів. І все би добре, якби не таємниче ОДР. Зі слів розробника, знайти порозуміння із замовником щодо організації дорожнього руху він так і не зміг. Тож запропонував членам ради наступне. Вимовляв, поставте умову виконати відповідний розділ, замовник і виконає. На цьому і порішили. Комп'ютерний магазин з'явиться по вулиці Лупова, 7. Для цього замовник планує дещо розширити існуючу будівлю, аби у добудові влаштувати невеличку експозицію. А на виїзді з Бердичева у напрямку Вінниці збудують комплекс торгівельних павільйонів «Автосервіс». 1,5 з 8 відсіків займатимуть місця для торгівлі, іншу – приміщення для ремонту та техобслуговування автівок. Категорично проти виступила частина архітекторів проти того, аби на Садовій 2, це поруч із західним крилом виконкому, з'явився торговельний павільйон. Не пом'якшило сердець фахівців ані те, що замовниця збиралася за свій кошт перетворити прилеглу територію на цукерку, ані те, що планувало облаштувати заклад громадськими вбиральнями, ані навіть можливість появи у павільйоні душової кабіни. Думка, що поруч із головним владним приміщенням міста має знаходитися щось відповідне, а не близнюк звичайної пивної, перемогла. Проект відправили на доопрацювання. Один павільйон заборонили, ще 2 з'являться. Так, павільйон з облаштуванням автобусної зупинки побудують на Володарського 65А, поруч із 3 ведмедями. А ще 1 тимчасову споруду, в котрій торгуватимуть продуктами харчування, зведуть на Елінгу, приблизно між постом ДАІ та кафе «Артур».